Отак от виглядає кронштейн замість цього. Висота в нього все те саме, таким по-другому прогнутий. Ось вся різниця. Прикручуємо його до голови. Дуже, звісно, вже коли фільтр стоїть, це проблемно зробити, але нам фільтр треба було для того, щоб виміряти висоту. Щоб він не був в напруженому стані, цей ресівер. О, тут має вільно себе почувати. Гаєчку, болтик. І все.